Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. В Україні набрали чинності нові правила для водіїв, пішоходів та велосипедистів. Сьогодні будемо про ці правила говорити разом з нашим спікером. Рада вітати в нашому прес-центрі старший інспектор прес-служби патрульної поліції у Дніпропетровській області Павел Карманов. Я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, що ж це за правила, кого вони стосуються, ці зміни до ОПДЄ та що собою являють? Доброго дня, дякую. Зразу тоді по пунктам, так би мовити, значу, набрали чинності зміни до ПДР, які стосуються водіїв, пасажирів, велосипедистів та пішоходів. Так, для водіїв та пасажирів, якщо раніше пасажири та водії таксі могли не пристібатися під час руху в населеному пункті, також інструктори з водіння мали можливість навіть за межами населеного пункту не користуватись пасками безпеки, то тепер всі вони повинні бути пристебнуті, користуватись пасками безпеки. Це правило зобов'язує водіїв таксі забезпечити наявність ременів безпеки для себе, звичайно, на передньому сидінні і також на задньому для пасажирів і нагадувати, власне, пасажирам про необхідність користуватись цими пасками безпеки. Також є виключення з того, хто може не користуватись пасками безпеки. Це в населеному пункті дозволяється лише водіям і пасажирам з інвалідністю, якщо це фізіологічно неможливо, також водіям і пасажирів оперативних та спеціальних транспортних засобів. Далі для велосипедистів є зміна. Так, велосипедистам тепер дозволений рух смугою для маршрутних транспортних засобів. Ну і нарешті для пішоходів. Пішоходи зобов'язані використовувати світлоповертальні елементи у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Так, у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїжджою частиною або узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи. Це стрічки, наліпки, жилети тощо. Ну, також можна як альтернативу мати на одязі якісь світлоповертальні елементи. Це, власне, зазначено у пункті правил 4.4 ПДР. Ну, це такі зміни останні в правилах дорожнього руху. А які будуть штрафи за недотримання цих правил? За недотримання першого пункту, про який ми казали, це якщо водії не будуть користуватись ременем безпеки, це штраф 51 гривня. Для пішоходів за порушення цього правила також штрафні санкції передбачають 51 гривню. До речі, от з приводу пішоходів і того, що вони повинні носити спеціальний такий одяг або якісь стрічки для відбивання світла. Якщо, наприклад, я не знаю, чи буду ходити в темний час на вулиці чи ні, у мене цих стрічок немає, немає цього одягу, як от у цьому випадку бути? Ну, це дискусійне питання, ми ж кажемо про законодавчі зміни. Чисто технічно ви маєте можливість придбати чи флікери, чи якісь інші елементи для того, щоб бути помітним, якщо рухатись на проїжджій частині або узбіччям. Тобто, в принципі, є можливість такі окремі елементи придбати для себе особисто. А як взагалі, які взагалі найпоширеніші правила дорожнього руху порушують водії автомобілів та інших видів транспорту у Дніпрі? Це стосується не лише міста Дніпро, це взагалі тенденція в усій країні. Найпоширеніше, мабуть, тут є недотримання безпечної швидкості, також недотримання правил інтервалу дистанції, недотримання. Це є найпоширенішими, власне, причинами того, що стаються як наслідок дорожньо-транспортні пригоди. А якими правилами найчастіше нехтують пішоходи? Ну, для пішоходів тут, в принципі, варіантів не так багато. Найрозповсюдженіше – це коли пішоходи переходять проїжджу частину непередбаченому для цього місці, тобто поза межею пішохідного переходу. І це також є, власне, потім як для них самих, так і для інших учасників дорожнього руху, для водіїв, наприклад, наслідками дорожньо-транспортної пригоди. Як от дисциплінованим саме водіям реагувати на те, що хтось на дорозі порушує ПДР і тим самим наражає їх на небезпеку?
Ну, ви знаєте, якщо б всі не порушували правила дорожнього руху, всі дотримувались ПДР, то в нас не було б і дорожньо-транспортних пригод. Власне, за себе, в першу чергу, треба відповідати і безпосередньо самому дотримуватись правил дорожнього руху. І, ну, якщо ви стаєте свідками порушень правил дорожнього руху або будь-яких інших законодавчих норм, законів, нормативно-правових актів, то звертайтесь на лінію 102, викликайте поліцію, вже, власне, поліція буде розбиратись з правопорушниками. Чимало ДТП трапляється саме, коли водії на підпитку, через водіїв, які їздять на підпитку. Чому так відбувається і за законом, як карається таке порушення? Чому так відбувається, мені важко сказати. Це не до мене питання, це для до тих, хто їздить, власне, на підпитку, чим вони від чого не відштовхуються, коли сідають за кермо. Штрафні санкції за те, що водій буде в перший раз за рік спійманий, так би мовити, з ознаками сп'яніння, і це і підтвердиться, це 10 200 гривень та позбавлення права керування на один рік. Наступний, другий раз, це вже вдвічі більше штрафні санкції, 20 400 і 3 роки позбавлення права керування. І якщо буде третій раз, то це ще більше, 10 років позбавлення права керування, ще вдвічі збільшується штраф. Ну, власне, таких водіїв, в принципі, чимало. Приблизно щотижня 150 водіїв виявляють патрульні під час патрулювання і оформляють цю подію за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ми говоримо про те, що у ДТП потрапляють і досвідчені водії, які добре знають і правила, і дотримуються цих правил. Які можуть бути найчастіше, от, на вашій практиці, причини таких аварій і наслідки? Ну, як ми вже казали, якщо всі не будуть порушувати правила дорожнього руху, то і не буде ДТП. Але крім того, що досвідчений водій на дорозі перебуває, то навколо нього безліч інших водіїв, з яким вони досвідом, як вони там реагують на ПДР, наскільки вони законослухняні, це також питання. Тому навіть якщо самому не порушувати правила дорожнього руху, ризик все ж таки потрапити в дорожньо-транспортну пригоду є, і це, на жаль, так. Що робити водіям? Ну, в принципі, дотримуватись правил дорожнього руху, ці основні, також які фактори впливають на аварійність, це дотримання безпечної швидкості. Навіть якщо ти досвідчений, тобі здається, що ти все контролюєш на дорозі, контролюєш свій транспортний засіб, то закони фізики ніхто не відміняє, і швидкість, вона створює чимало проблем. Відомо, що з 2021 року в Україні камерам автоматичної фіксації додадуть нових функцій, які будуть фіксувати порушення ПДР. Про які функції йде мова? Це питання вирішується на державному рівні. Наразі камери, які фіксують швидкість, є лише в Києві та Київській області. Тому я думаю, що нам трошки зарано конкретно щось сказати про цей проєкт. Як має себе поводити водій, якщо патрульний поліцейський зупинив його автомобіль через порушення? Є якась от інструкція саме для водіїв, як діяти у такому випадку? Є інструкція, яка називається «Закон», і, власне, поліція діє за законом про національну поліцію і згідно інших нормативно-правових актів Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тож, надати інформацію про себе, і далі патрульний екіпаж буде діяти вже за своїм переконанням та обставинами, чи обмежуватись профілактичною бесідою, чи застосовувати інші засоби впливу, тобто оформлювати цю подію у вигляді винесення постанови чи складання протоколу. Ну, власне, рекомендація одна – діяти за законом. А чи може громадянин поскаржитися на неправильне або неналежне оформлення ДТП? Якщо так, то в якому випадку і як це зробити? Поскаржитись можна на будь-які дії поліцейського. Це стосується не лише дорожньо-транспортних пригод. Якщо саме зараз ви бачите таке правопорушення, можна звертатись на спеціальну 102, повідомляти про цю подію. Можна, якщо мова йде про патрульну поліцію, звертатись
після того, як ви були свідком цього порушення, вже до управління патрульної поліції, до відділу моніторингу буде проведена службова перевірка. Якщо стосується безпосередньо дорожньо-транспортної пригоди, то, по-перше, водій може на місці дати пояснення цієї дорожньо-транспортної пригоди, як він це бачить, які були обставини, і чи міг він, власне, уникнути цієї дорожньо-транспортної пригоди, хто є винний. Це можна зробити так само, звернувшись вже після оформлення до управління патрульної поліції. Ну і врешті-решт не поліція виносить остаточний вердикт. Я маю на увазі зараз дорожньо-транспортні пригоди без потерпілих, які оформлює патрульна поліція, бо якщо і потерпілі, то оформлюють такі події слідчі з ДТП. Тож поліцейські лише оформлюють дані події, і остаточний вердикт і рішення виносить суд. Якщо ви не згодні, якщо водій має іншу точку зору, то він може це висловити вже під час судового засідання, під час розгляду справи, і, власне, суддя буде вирішувати остаточно, хто є винним у дорожньо-транспортній пригоді. А як дізнатися, коли в який суд відправлено адміністративні матеріали справи про ДТП? Ну, по-перше, під час оформлення події водій отримує таку інформацію, є попередня дата і місце розгляду справи. Ну і далі вже в суді, власне, звертатись туди, безпосередньо казати, яка справа, ну, тобто ідентифікувати себе, і там вже буде надано йому інформацію, коли буде його засідання відбуватися. З приводу от зараз подій, водії вже мають їздити на зимовій гумі. У чому взагалі важливість зміни гуми на зимову, і чи є якесь покарання для тих, хто не перевзув, скажімо так, машину? Правило дорожнього руху про це сказано, що якщо водій експлуатує транспортний засіб на дорозі, де проїжджа частина має слизька проїжджа частина, то потрібно використовувати гуму за сезоном і відповідно до стану цієї проїжджої частини. Відповідальності в Кодексі України про адміністративні порушення на сьогоднішній момент за це немає, ну, але всі ми розуміємо, що після того, як температура повітря падає нижче 7 градусів з плюсом, то властивості літньої резини і технічні її характеристики, вони змінюються, алюмінний шлях збільшується, керованість стає не такою, як в літній період. Тому це важливо, щоб гума була взимку-зимова, так би мовити, влітку літня гума, і вона відповідала стану проїжджої частини. Це впливає на аварійність. Опосередковано чи безпосередньо – це вже дискусійне питання. Ну, а з приводу штрафів саме у нас не штрафують, так, за таке, як порушення, якщо не перевзув машину? Кодекс України про адміністративні правопорушення за це немає відповідальності на сьогоднішній момент. Ну і хочу підняти таку тему, як Європротокол. У яких випадках під час ДТП можна оформити автопригоду без виклику патрульних, а за допомогою складання Європротоколу? І як це взагалі відбувається? У більшості свої такі роз'яснення надають страхові компанії, страхові агенти, в яких випадках вони можуть користуватись Європротоколом. В складанні оформлення такої події поліцейські не приймають участь. Це ініціатива і бажання обох сторін, якщо немає потерпілих, якщо не перевищено ліміт таких ймовірних матеріальних витрат, якщо немає ознак алкогольного сп'яніння у водіїв. Ну, тобто при певних умовах вони можуть прийняти рішення і скористатись цим правилом оформлення Європротоколу. А є якась от інструкція, як це зробити, куди треба звертатися, от якщо немає на місці поліцейських, аби оформити цей Європротокол? Це питання до страхової компанії. Поліція, власне, цим займається достатньо опосередковано, так, не приймає безпосередньої участі в оформленні цієї події, складанні Європротоколу. Це питання вже до страхових агентів, можна звернутися, думаю, там гаряча лінія у страхових компаній є, якусь консультацію там отримати.
Що ж, я вам вдячна за всі відповіді на всі наші запитання. Сьогодні говорили про те, що в Україні набрали чинності нові правила дорожнього руху. Вони стосуються водіїв, пішоходів, а також водіїв велосипедів, велосипедистів. Сподіваюся, що всі ці правила сьогодні наші глядачі почули, зробили висновки, також почули взагалі причини, за якими найчастіше трапляються аварії у нас в Дніпрі, в Україні. Будуть дотримуватися правил дорожнього руху, берегти своє життя та життя оточуючих. Відповідав нам на всі наші запитання старший інспектор прес-служби патрульної поліції у Дніпропетровській області Павел Карманов. Ну а з вами була я, Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!